У цьому відео покажу вам всі випадки переказів з карти на карту, які не оподатковуються. Причому покажу не просто всі випадки, а покажу документи та докази, які треба мати при здійсненні таких переказів, щоб ніхто не смів з вас стягнути податок. Зібрав для вас великий гайд, потратив немало часу, тому додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити підгодящий для вас випадок. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Ми обговорюємо це питання, оскільки зараз податковий кодекс прописаний так, що є перекази, які оподатковуються як бізнес. Є перекази, які у статті 165 податкового кодексу не оподатковуються, з них не треба платити податок. А також всі решта підлягають оподаткуванню. В цьому ролику беремо фокус саме на статтю 165. Тобто перекази, які не підлягають оподаткуванню, всі детально розкрию. Стаття 165 насправді має дуже дуже велику кількість переказів, які не підлягають оподаткуванню. Їх буквально десь 150. Тому, якщо хочете попрацювати з першим джерелом, опрацювати кожен тип переказу, ви можете переглянути всі ці випадки згідно статті 165 у моєму телеграм-каналі. А у відео опрацюю найбільш поширені, найбільш популярні ситуації, що стосуються великої кількості людей. Згідно статті 165.1.1, у пункті F вказано, що пенсію, яку ви отримуєте в Україні від пенсійного фонду, а також пенсійні виплати, які ви отримуєте з іноземних джерел, не підлягають оподаткуванню. Щоб з цих виплат не платити податки, варто по перше, мати пенсійне посвідчення. По-друге, спеціальний пенсійний рахунок в банку. Ну і звичайно, в призначенні платежу зазвичай вам вказують, що це виплата пенсії. Також хочу звернути увагу, що і пенсії з недержавного пенсійного страхування теж не підлягають оподаткуванню, що окремо згадує стаття 165.1.28 податкового кодексу. Там перелічені також пенсійні виплати за договором пенсійного вкладу, а також договором довічного управління. Стаття 165.1.26 говорить, що і стипендії, які виплачуються учням, студентам, курсантам та аспірантам, теж не підлягають оподаткуванню та стягненню податку. Наприклад, у вас цікавить ситуація: чи кошти з пенсійної картки доньки на пенсійну картку матері? Будуть оподатковуватися. І як ви вже напевно догадуєтесь, ні, жодні зарахування тут оподатковуватися не будуть. Вам прийшла пенсія, з якої податок ви не платите. Ви робите переказ між родичами першого рівня споріднення, з якого ми теж не платимо податок, про що, до речі, будемо трішки далі говорити досить детально. Згідно з 165.1.2, сума доходів, отриманих у вигляді процентів за державні цінні папери, а також боргові зобов'язання національного банку не оподатковується. І саме завдяки цій статті з ОВДП, які ми купуємо в дії чи в банках, ми зараз не платимо податок. Ми маємо сертифікат, який підтверджує купівлю ОВДП. І це є документом, що підтверджує володіння і не оподаткування державних цінних паперів. До речі, досить цікаво, що у статті 165.1.4 у пункті Г згадується, що коли ви виграли у конкурсі імені Петра Яцика на знання української мови, за це теж не треба платити жодного податку. В цьому випадку у вас є сертифікат, що підтверджує перемогу та призначення платежу в банку, яке підтверджує, що це оплата за перемогу в конкурсі Петра Яцика. Стаття 165.1.12 чітко прописує, що не оподатковуються товари, які підлягають гарантійній заміні, а також якщо вам повернули гроші, продавці за повернутий товар. В цьому випадку у вас має бути чек про покупку товару, заява про повернення цього товару, а також призначення платежу в банку, що це за повернення купленого товару. Водночас ви питаєте, а що, коли я продав свою особисту річ на OLX чи аналогічних площадках, невже треба платити податок? На жаль, жодна норма закону вас не звільняє від сплати податку за продану вживану особисту річ. Чисто в теорії податкового законодавства, якщо ви продали власний вживаний телефон, маєте сплатити податок. Але тут включається неможливо можливість контролю за такими продажами, тому навряд чи, якщо ви продасте вживану річ, вас хтось змусить з цього платити додатковий податок. Якщо ви розлучилися та поділили майно, і кошти, які надходять вам за рішенням суду від іншого споружжя, то стаття 165.1.13 говорить, що вони не підлягають оподаткуванню. В цьому випадку ви будете мати рішення суду, де чітко прописано, що ви поділили майно і з цього не треба платити податок ні з майна, ні з грошей. Також є стаття 165.1.14, яка говорить, що аліменти теж не підлягають оподаткуванню. Рекомендую призначенні платежу писати, що це саме виплата. Аліментів. Водночас, ви питаєте, чи будуть платитися податки на поповнення особистої картки через термінал самостійно або третьою особою готівкою? Очевидно, що сам процес поповнення готівкою своєї картки не оподатковується. Але. Нам потрібно розуміти, що це саме за платіж. Якщо ви вкажете, що це, наприклад, аліменти, ну тоді є пільга платити податок не потрібно. Якщо ж це поповнення за продаж якогось товару, однозначно, тут тоді буде податок. Тому важливо визначити, що це саме за переказ і за що він здійснюється. І тоді будемо розуміти, платимо податок чи не платимо. Неприємна ситуація, але на жаль, в реаліях сьогодення, згідно статті 165.1.22, Якщо вам надають кошти чи майно як допомога у похованні, вони не оподатковуються взагалі. В цьому випадку вам треба мати свідоцтво про смерть особи, якої ви здійснюєте поховання, і в призначенні платежу потрібно, щоб платники писали, що це допомога на поховання. Тоді ніхто не платить податку. Стаття 165.1.24 податкового кодексу не дозволяє оподатковувати дохід від продажу вирощеної самостійно сільськогосподарської продукції за умови, що цей дохід не перевищує 12 мінімальних заробітних плат. При цьому, щоб не платити податок з доходу, має бути довідка з сільської чи міської ради про наявність у вас такої сільськогосподарської землі, де ви вирощуєте свою продукцію. Ця довідка називається 3DF, а її форму можна побачити на екрані. Саме вона дозволить вам не платити податок за продаж сільськогосподарської продукції. Також ви питаєте про перекази троюрідній сестрі. Якщо ви здійснили переказ, то у вашої сестри виник дохід. А отже, вона повинна на свій дохід заплатити певний податок, не особа, що здійснює переказ платить податок, бо дійсно вона вже заплатила податок, коли в неї цей дохід виник і вона його отримала. Водночас, якщо ваша сестра, наприклад, отримала дохід за продаж своєї сільськогосподарської продукції, то вона, звичайно, що з цього податок платити не буде. Якщо ви здаєте в Побутові відходи, метал, використані батарейки, стаття 165.1.25 податкового кодексу дозволяє це не оподатковувати. Причому приймач вторсировини сировини складає акт закупки або ж, наприклад, закупівельну відомість, і в ній він описує, що саме він у вас прийняв, за яку ціну, які кошти ви за це отримали, і ці кошти не оподатковуються. Дуже цікаво, податковий кодекс пише стосовно повернення позики чи, наприклад, поворотної фінансової допомоги. Якщо вам повертається основна сума наданої допомоги або позики, то основна сума не оподатковується згідно з такі сто податкового кодексу. Тобто ви дали гроші в борг, вам це повернули, можете не платити з цього податок. Проте вам ці гроші можуть повернути з відсотком. Тоді ви за цю додаткову вигоду, яку отримали від позики, оподатковуєте цей відсоток, що ви отримали, оподатковується. Тобто позика сама по собі не оподатковується, повернення позики не оподатковується. Якщо за це повернення позики сплачено відсотки за користування грошима, от тоді тільки платиться податок. Але хочу також звернути увагу на частоту цих операцій. Якщо у вас в банківській виписці постійно буде там повернення боргу, повернення боргу, повернення боргу, то очевидно, що банк вас запідозрить в тому, що ви системно займаєтесь діяльністю. І Фінансового посередництва у вигляді надання боргів, позик, а отже, через це може вас заблокувати, оскільки для того, щоб постійно надавати борги, позики і так далі, ще треба стати банком, треба мати ліцензію і так далі. Якщо ви здаєте кров, жіноче молоко або займаєтесь іншими видами донорства, то отримуєте за це кошти. І стаття 165.1.33 дозволяє з цього не платити податок. Все в порядку з цим, але також ви питаєте водночас, чи треба платити за переказ коштів своїй дружині в декреті податок. Очевидно, що ні, це переказ родичу першого рівня споріднення, який не оподатковується. Про це ми якраз трішки детальніше у відео обговоримо, і я розповім всі важливі деталі стосовно переказів між родичами. Переказ ваших. Коштів від ФОП не підлягає оподаткуванню. Якщо з цих коштів сплачений єдиний податок, про це каже окремо стаття 165.1.35 податкового кодексу. Тобто, якщо ви отримали дохід як ФОП та сплатили з цього єдиний податок, далі вільно собі переказуєте ці кошти на свою карточку без сплати жодного додаткового податку. Але знову ж таки, якщо ви перекажете це комусь іншому, там, родичам, друзям чи ще комусь, податок платить. Подаровані кошти в більшій мірі підлягають оподаткуванню за виключенням невеликих винятків, які ми зараз обговоримо. Стаття 165.1.39 податкового кодексу передбачає, що дарунки, які не перевищують вартості 25% від мінімальної суми зарплати, не оподатковуються. Причому йде мова саме про майнові подарунки, оскільки стаття чітко акцентує, що не поширюється на грошові виплати. Тобто, якщо ви прийшли до когось на весілля чи на день народження і подарили там картину, бутилку вина або може ще щось, можна не платити з цього жодні податки. І це, в принципі, логічно. Але якщо ж подарили якісь грошові кошти, то тут можуть виникнути конфлікти з податковим законодавством. Водночас є додаткова стаття 174.6 податкового кодексу, яка говорить, що об'єкти дарування подаровані платнику податку іншою фізичною особою, оподатковуються згідно правилами, встановленими для оподаткування спадщини. І давайте зразу дивимося, як оподатковується спадщина, стаття 174.2.1. Каже, що об'єкти спадщини між родичами першого, а також другого рівня споріднення оподатковуються за нульовою ставкою податку. Нагадаю, під родичами першого рівня споріднення згідно статті 14.1.263 податкового кодексу є батьки, діти, чоловіки і дружина. А родичі другого рівня споріднення це рідні брати та сестри. Баба та діду з боку матері або з боку батька, а також онуки. Отже, сміло можемо казати, якщо вам, наприклад, дідусь зробив подарунок, батьки подарували квартиру, або ви брату своєму скинули 100 тисяч гривень на карту, посилаємося на перелічені мною норми закону, і податок, звичайно, що не платимо. Ви питаєте, чи перекази між родичами оподатковуються? Думаю, тепер чітко розумієте, що якщо переказ між родичами першого та другого рівня споріднення, податку платити абсолютно не потрібно. Також ви питаєте інше, чи оподатковується переказ, який ви надішлате своєму свекру, бо ви родичі першого рівня спорідненості? Свекор це батько вашого чоловіка. Згідно закону, він не є насправді родичем першого рівня спорідненості. і не є навіть другого рівня спорідненості, тому перекази між вами оподатковуються. Але. Думайте, тут хитріше. Ви можете зробити переказ своєму чоловікові не оподатковується за це немає податку. А потім чоловік може надіслати кошти своєму батьку, і з ним він буде родичем першого рівня споріднення. І тоді переказ оподатковуватись не буде. Обмін валют, якщо ви купили долар дешевше, потім продали його пізніше, трішки дорожче, не підлягає оподаткуванню. Стаття 165.1.51 податкового кодексу говорить, що доходи від операцій із валютними цінностями не підлягають оподаткуванню. Тобто маєте квитанції, за якою ви, наприклад, купили 1000 доларів по курсі 27, потім ці ж долари продаєте і маєте квитанцію, де їх продали, наприклад, 1000 доларів по курсі 39, і у вас є певний дохід в гривні. З цього податок не платимо. Тим не менше, не переключайтесь, одразу переходьте на моє наступне відео. Впевнений, воно буде вам корисним. Побачимось в наступному ролику.